Масштабна фінансова піраміда, від якої постраждали понад 600 тисяч українців. Служба безпеки України заблокувала діяльність B2B Jewelry. Фінансова піраміда прикривалася ювелірним магазином. 48 обшуків провели правоохоронці у Київській та Вінницькій областях, а також в Одесі. В СБУ повідомляють, до фінансової оборудки причетні понад 20 осіб. Суд наклав арешти на майнові активи зловмисників. Хоча СБУ і не вказує назву піраміди та на світлинах, які оприлюднила спецслужба, можна впізнати з. Саме B2B. вкладниками піраміди стали понад 600 тисяч громадян. А орієнтовний обсяг коштів, які привласнили зловмисники, 250 мільйонів доларів. Організатори піраміди придбали один із островів Дніпровського каскаду, 18 позашляховиків, коштовності та інше майно.